Росіяни нищать його дім у Сирії та Україні, а він воює зі зброєю в руках. Інструктор 14-го механізованої бригади Хасан приїхав будувати мирне життя в Україні, і все вдавалося, поки окупанти не почали нищити усе, що він любить. Зараз Хасан у війську захищає свою родину і наближає українську перемогу. Далі розповість Назар Войтенков. Дружина у мене українка. Звати Ліна. Давай ще раз, але разом. У мене дружина. Ага, я зрозумів. Звати Ліна. Його звуть Хасан. Він із Сирії і в Україні живе вже більш як 20 років. У рідному Дамаску навчався у військовій школі, а сюди приїхав 1999-го. Здобув освіту стоматолога. Зустрів своє кохання й одружився. Пара має 4 дітей, 3 синів і доньку. Влаштував власний бізнес. Я займався одягом для воєнних, в основному, дуже довго, з 2003 року я це займаюся. От, коли 2014 року, мені, слава Богу, якраз було вовремя, наша хоч робота, обнажали ребята, які йшли в 2014 році, і ми самі йшли тоді от, на війні. Приєднався до створеного у травні 2014 року добровольчого батальйону тероборони «Айдар». У складі підрозділів АТО обороняв Луганщину. Це вторгнення росіян у Сирію. 2015 року, коли літаки країни-агресорки перетнули повітряний простір, одним із перших знищили родинне житло Хасана. Скільки людей у нас погибло? Мільйонами. Скільки людей у нас стало спідженцями по всьому світу? Куди не глянеш в Європу, у нас одні сирійці. З одної сторони, наше імущество все на бад ноль. Дотронулись уже до свого дому. Вони де є, там і біда. Чоловік хотів спокійного життя в Україні, але не міг лишитися байдужим і став до війська. Захист своїх дітей для нього пріоритет. Уже у складі 14-ї механізованої бригади воює проти росіян. Стала у пригоді й медична освіта. Проводить інструктажі з Такмеду. На бахмутському напрямку це врятувало багато життів. Ребята, коли приїжджають з позиціями і кажуть, слава Богу, ми зробили так, як ти казав. Оно вийшло. Для мене це радість. Нове життя. Батьки Хасана у Сирії лише рік тому змогли переїхати у нове помешкання. Життя цивільних удома називає мукою, адже російські авіанальоти на міста тривають донині. Нищать московити мирне життя й в Україні. Та Хасан не сумнівається. Перемога буде. Плани короткі. Перемога, перша черга. Праздновать перемогу со всеми моїми братима, которые знаю, ну їх тисячами вже, слава тобі, Господи. І щоб всі вернулись додому живі, здорові. І ми вернулись все до своєї сім'ї після перемоги. Назар Войтенков, 5 канал. Вправлятися зі зброєю, робити легеневу реанімацію та виявляти вибухонебезпечні предмети. Вчили студентів-будівельників в Укропивницькому. Військово-медичний вишкіл організували у межах предмета захисту країни, але практичні майстер-класи провели не викладачі, а військові та рятувальники. Як студенти засвоювали базові навички, що рятують від загибелі, бачив Володимир Іванченко. Замість підручників на партах зброя. 16-річний Артем із родини військовослужбовців. Каже, нині здобуває мирну професію. Але в умовах війни знання, як поводитися зі зброєю та з домедичної допомоги, зайвими не бувають. Зараз в Україні війна. Краще вже навчитися самооборони, держати зброю і як стріляти. І захищати свою родину. Тому що ти не знаєш, куди прийде ворог.
Під час вишколу студентів учать також розпізнавати міни різної величини та конфігурації, нерозірвані снаряди і підступно замасковану вибухівку. Адже нині цим смертоносним залізячим рашисти просто засіяли гектари території України. Як не потрапити у пастку та як знешкодити вибухівку, розповідають вибухотехніки. Кажуть, розмінування треба проводити у захисній амуніції. Щоб мати уявлення, як працювати у повному спорядженні, хлопцям та дівчатам дали її приміряти. Бронежилет сапера, який складається з тактичного шолому, бронежилету з кевраловими вставками. Він дає частковий захист від осколків та деяких видів мін. Те, що зараз на мені, приблизно 18 кілограмів. Особливу увагу на курсі захисту країни приділили до медичній допомозі. Адже під час війни ці навички можуть зберегти комусь життя, наголошують медики. На практиці студентам показують, як правильно накладати турнікети, щоб спинити кровотечу. Якомога вище наклали. Прокручуємо так, щоб можна було зрозуміти, що кровотеча зупиняється. Ми наклали, указали годину. Якщо немає ручки, ми пишемо кров'ю людини. Я вважаю так, що це мені понадобиться в будущій житті. Я це буду використовувати. Під час воєнного стану може багато чого случитися. І я буду вміти надавати цю допомогу. Тренувальні збори з дисципліни захист України для майбутніх будівельників організували керівники коледжу. Кажуть, такі вимоги до підготовки студентів будь-якого фаху диктує життя. Знати, як врятувати себе, як запобігти, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, як допомогти один одному. Це повинен знати кожен. І ці знання ніколи не будуть зайвими будь-кому. Триденний вишкіл пройшли більше сотні студентів. Викладачі сподіваються, що ці знання їм на практиці не знадобляться. І в Україні невдовзі буде більше роботи у будівельній галузі, ніж у військовій. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також наші розмовні студії і авторські проєкти. Тож заходьте, коментуйте, не забувайте про вподобайки і обов'язково підпишіться. Ще на день ближче до нашої перемоги. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. На відміну побачимось на 5-му. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проєкту 5-го каналу і мережі Пчілка Маркет.